Всім привіт! Сьогодні на моїй кухні буде дуже цікавий гість. Молодий хлопець, йому ледь 20. Так, він з України, і його історія досить цікава. Він з Англії переїхав в Естонію. І зараз ми у нього розпитаємо, чому, власне, Естонія? Чому вони не залишились в Англії? Чи вони збираються повертатись в Україну? Чи... Які в них плани? Коля, дякую, що ти прийшов. І перше питання буде до мене таке дуже важливе. Як ти взагалі опинився в Естонії і чого Естонія? Чого Естонія? Тому що язиковий бар'єр тут не такий. Я був до цього в Англії і з роботою почались не дуже добре. Робота змінилась, змінився колектив, змінилось начальство. І прийшлось міняти щось. Ми пробували знімати квартиру в Англії. Це дуже, ну не дуже дорого, але дуже затратно. І без англійської мови не здадуть. Тому нам відказали. Шукали другу роботу, теж відказали, тому що немає англійської. А залишатися на тій роботі це було дуже, не дуже добра ідея. Тому ми вирішили буквально за неділю, що їдемо в Естонію. А чого в Естонію? Чого саме? Тому що тоді була зима, ми знали, що тут сніг, а в Англії ми були більше, ніж один рік. І в Англії ми не разу, ні, прошу, один раз ми бачили сніг, і то через пів години з затанок. А тоді тут був сніг, і ми вирішили, що немає язикового бар'єру, ми зможемо там вивчити англійську мову, я зможу зробити собі водійське посвідчення, і ми вивчимо і повернемося назад, або поїдемо в Канаду. Так і пішло, що ми приїхали сюди, можна сказати, вибрали через сніг. Що тут був сніг, і нам дуже це подобалось. Окей, а тяжко було влаштуватись тут? Ти кажеш, вам не було? Ні, не тяжко. Тяжко було з квартирами, тому що перше, де ми ночували, це були хостели. Перше, якого року ви приїхали? Того року в грудні. Ага, окей. 13 грудня. Окей. І були в хостелі, потім знайшли першу квартиру. Це було в Морду. І нам хазяїн сказав, що вона буде продаватися, але виставив він її 3-4 місяці тому, і нічого, ніхто нічого не казав, не приходив, не показував. І типу нас заселив. Ми прожили там місяць, і в один день я з дівчиною приїхав, а вона мені каже, типу, в Фейсбуці я побачила повідомлення, що виставив якийсь мужик, подрібен кухар в японський ресторан. Напиши і спитаю в нього. Я написав, це був Тарас, я написав йому, він сказав, що так, можеш прийти, поговоримо і подивимось. Це була неділя чи субота, коли я йому написав. І в понеділок я прийшов, з ним поговорили. Він сказав, що добре, ти приходь завтра. І я так і прийшов, ми так і почали працювати там. Добре, повезли тобі. Ну так, да, можна сказати, повезли. Бачиш, і з роботою, і з квартирою. Це було в січні. Це 5 січня я прийшов туди перший день працювати. А заключили договор 9-го. Ага. Ну, тобто ти прийшов і десь такі певні стажування. Класно. Ну, дуже, дуже довго, тому що квартиру ми зняли під Новий рік. І зразу там через тиждень-півтора знайшов роботу. Ну, бачиш, молодець. Да, повезло. Ну, так багато історій таких, що люди швидко. А дівчина шукала десь 2 місяці, може. А на кого, ким вона працює? Вона працює в Сельвірі, в хлібопекарському відділі. От. Пече булочки, хліб. Ну ви тепер з Марду переїхали вже в Марду? Так, з Марду ми вже живемо біля Рохольмари, там прямо на центрі. А то було тяжко приїхати вам? Ні. Ми з Марду переїхали спочатку на Сілі біля Мустемяя. Нам там опять хазяїн сказав, що квартира не продається і все нормально. Ми, типу, заїхали, нам дуже подобалась квартира. І він тут через місяць каже, що квартира продається. Це друга квартира, де ми були, і друга продається. А третій раз ми вже через маклера вчили договор, і, типу, все нормально. Так, з маклером воно безпечніше. Краще, ти знаєш, краще заплатити трохи. Так.
А хоча ми все одно повернули ті гроші, то що допомога українцям. І подали заявку і номер. А теж купило там, як у вас з бюрократією виходило з цими допомогами з усіма? Ні, не тяжко. З цим майже я розбирався, все робив. Ну, просто документи, договор про квартиру, договор про те, що ти працюєш, яка в тебе зарплата офіційна. Ну, типу... А вам компенсують один раз ви подавалися? Як розкажи про цю компенсацію? Я один раз подавався, ну другий раз не пробував, не знаю, можна чи не можна. Один раз подавався. І там важливо, щоб ти був прописаний в цій квартирі. Якщо ти не прописаний, ти не зможеш податися. Якщо хазяїн не хоче тебе прописувати і договір нелегально з тобою заключав, не платить налоги з квартири, то що він здає, то податися не можна. А в нас все легально, договір ми легально робили, нас прописали там і ми подалися і нормально. Закидували там просто договір з орендодавця. Да, договір про те, що знімаєш квартиру, договір з роботи, те, що ти працюєш і яка в тебе є зарплата. І все, по-моєму. Ну, більше так. Нічого. Здається, що всім біженцям про це розповідають. Багато. Ну, нам не розповідали, просто дівчина десь прочитала, що можна повернути. На той час ми дивились там 900 євро, але не повернули 1200. О, прокурор. Коротше, вам подобається тут в Естонії? Ну, поки да. І ви не плануєте повертатися, як ти кажеш, що ви будете... В Англію? Ну, ні, в Україну. В Україну? В Україну. А зараз, да, мабуть, ні, тому що сама не розумієш, яка там ситуація. Але я б хотів би повернутися, але не можу, бо батьки проти, а дівчина проти, і в батька зараз роботи нема через війну. Мама працює вчителем і розумієш, яка там вчителька зарплата, і треба якось і самому і допомагати, а якщо туди піти, то ну, якщо навіть поїхати просто в Україну, то можуть забрати і потім ніякої допомоги. Угу, угу. А так тобто дві родини. Да, так, ж і моя, і моя. Дві родини, так. Ну так, треба вже якісь. Ну, хочеться, дуже хочеться повернутися. Іноді думаю, що все просто і поїхати, але зупиняє те, що треба якось допомагати. Так. А Канаду, ти кажеш? Ви зробили собі канадську візу? Так, ми зробили канадську візу, ми зробили її ще в минулому році, в перші дні, можна сказати. У нас вона є, але ми не зможемо поїхати, бо щоб туди поїхати, треба багато коштів. Багато коштів. Я порахувала, десь 1010 треба. Так, хоча б 1010 канадських доларів, якщо поїхати, то поїхати до кінця березня. Тому що після березня закривається програма програма вся ця канадська, що приймає українців. І якщо не потрапити туди до березня, то туди можна буде поїхати, але як турист. Просто туристична віза. Зараз ще можна поїхати, ну, отримати документи на те, щоб працювати там, жити легально і отримати там можна 3000 канадських доларів як допомоги. Да, як допомоги. А якщо вже поїхати після березня, то ти як турист можна буде отримати дозвіл на роботу, але це буде дорого і платно. А безплатно воно вже не буде. Зараз можна просто приїхати, зробив і все. Тоді потрібно буде ще... Такої, да. Скоро лавочка закриється, все це. Ну, нічого. Але ми думаємо не в Канаду, а в Англію повернутися. А чого туди? Ну, не знаю. Я коли звідти ми поїхали, думав, що ніколи не повернусь. І думав, що мені надоїла вона. Але ні. Там здавалося не дуже добре, але зараз думаєш і
там класно. Класно. Того, де саме ви в Англії були? Ми були в округу Йоркшир. Угу. Це біля кілометрів 30, мабуть, від Ліцу. Є Ліц, ще є Йорк. Неподалеку. Від Лондона це десь кілометрів 300, мабуть. І в якому? Ну, ти кажеш, там було не дуже. Але чому ви хочете вернутися? В першу чергу через зарплату. Ага. Там зарплата... Там два... залишалося більше оцього, там, да, вільних грошей. Там зарплата в два рази більше, ніж тут. А витрати? Витрати в два рази менше, ніж тут. Серйозно? Серйозно. В Англії дівчина... Тут робить манікюр, робить вона за 30 євро, там за 15 фунтів. Ну це приблизно 20, до 20 євро, так, все одно менше. Ну, так. Продукти не в два рази менше, але в півтора рази точно. А якщо купувати тут лосось, тут він скільки є? 15 євро кілограм? 27, 15 27 євро кілограм. Там 10 фунтів кілограм. Ну, бачите, так було. І там можна купити 3 кілограми лосося, але розібраного, два філе і хребет з головою, там десь кілограми 3 за 20 євро. Ну, я там... лосося, ну, теж часто купую, але тут буває акція, там, знаєш, там 12 ну, євро, так. Півтора кіло. Ми там робили суші, ми витратили десь, ну, 20 фунтів. На все. На рис, норі, всі ці прибамбаси, все це десь на 20 фунтів. Тут десь 50 з чимось євро. Це на рибу, на рис, на норі, на все от. Можна подумати. В Англії просто економіка краща, ніж тут. Тут працюєш за 6 євро за годину, там працюєш за 14 фунтів за годину. Окей. Ну, типу, а фунт ще, ну, скільки на, якщо в гривнях, то на 5-6 гривень більше, ніж євро. А з документами там як? Ти з документами? Скільки там складніше оформити офіційні документи? Ми ще були там, ми зробили собі карту, BRP називається, і вона в нас діє до кінця слідуючого року. А що це за карта BRP? Ну, це програма почалася для українців, ті, хто на початку війни були в Англії, але не можуть повернутися. І для них зробили на 3 роки, можна сказати так... Ну, як резиденс-перміт такий. Так, так і є. Біометричний резиденс-перміт, по-моєму, так воно і називається. І ми зробили, але... Сталося так, що треба було приїхати сюди, і ми збираємося наступного року туди поїхати назад. Але ми... А на курси англійського ви записалися? Да, ми ні, ми не на курсах, ми знайшли дівчину, яка нас вчить, і ми ходимо до неї вчимось. О, молодці. Да. От, нам треба буде просто в січні поїхати, перевірити, працює вона ця карта чи ні. Тому що в нас є підозри, що вона може і не працювати. Чого? Вона фізично діє, ну, типу, вона є, а там написано, до якого вона року працює. Але є така як теорія, що вони по базам пробивають, коли ти поїхав, якщо ти довго не був в Британії, то вони можуть закрити її. І якщо ні, то прийдеться робити тут візу. Робочу візу треба робити через якісь контори, щоб було в тебе запрошення з роботи, на яку ти їдеш. А, окей. То вам звідси ти потребуєте роботу знаходити? Так. Не дуже. Ну, все одно. Мені здається, краще там, ніж... Ну, так казати, звісно, коли звідти поїхав, ну, так. Не знаю. Ну, ну все ж в порівнянні. Так, в порівнянні там набагато краще. Хоча, поки ми там були, ми відвідали, я відвідав три країни. І ми себе відчували дуже добре. Ну, Ми ніколи не думали про те, що у нас не вистачить на щось зовнішнє. Ми постійно кудись їх тратили, я багато допомагав, скидував
не тільки додому, але ще й другу. Деякі проекти заморозили, так. І було тяжко знайти йому роботу, тому приходилося його виручати трішки. Тут намного складніше, і тут навіть додому я раз в місяць скидаю, і то не так, як скидував тоді. Uh-huh. Ну, є різниця, відчувається. Добре. Зараз працюю в Еламоспа. Еламоспа? Еламоспа, так. Да. Вау, а що ти там робиш? Це дуже, дуже класна штука. Мені, так? Мені дуже подобається. У вас знижки для клієнтів є? Да, ну, для працівників. Да. Нам дають 5 білетів безкоштовно на, вау, на оздоровлення. Клас! Так, і вчора були там. Ну, мені дуже подобається спа. От. Ну, так, да, він дуже класний в порівнянні з іншими спа. Хоча я не був в інших спа, але розповідали, що Еламос намного краще. Ще є в цьому, знаєш, де є Талінг спа, там де в порту він. Угу. Там у них є басейн, він виходить цей, на вулицю. Ну, теж прикольний. І на Каноті там теж цей Калі. Отам. Ага, а так більше, ну, не знаю, що на Піріті там є, але знову ж таки. Є ще в Імсі, але він О2, по-моєму. Ну, от щось там таке. Так, але він такий старенький. Він вже старенький, а от Еламос, єдине, що в Еламос спа, мені не подобається, що там багато дітей часто. А це якщо йти в сімейний, а якщо йти в 21 плюс, то... Але якщо ти сам платиш, то ти розумієш, там дуже дорожче. Але у нас білети, 5 білетів на 21 плюс. О, круті. Там скільки білет? 45 євро коштує. Так. От, та, але там вже можна без дітей. Так. Знижки 50% на їжу, якщо йти, то... У них вже боулінг там ще є. Да, на боулінг теж, по-моєму, 50% чи 30%. О, я люблю такі бонуси. Ну, там круто, а ще хоч кожен день можеш ходити в сімейний. О, серйозно? Да. Просто в сімейний. Або там ще є великий спортивний басейн. Да. Просто ходити плавати. Типу, ну, клас. Клас. Це класно. Да. Мені здається, що в них має бути і контракт нормальний. В них нормальні контракти, да. І скільки в мене? 6 євро за валют. О, це чистим чи є? Це чистим. О, бачиш, як буде. Краще. А ще, мені що подобається, там ти можеш вийти на бар і налити собі будь-що пити, крім алкоголю. Ну, зрозуміло. Тобто, любий напій, який є на барі, ти можеш собі брати і пити. Ну, мабуть, скільки хочеш. Мабуть, люди не все одно не п'ють, ну скільки ти його маєш? Ні, не люди. Ні, я маю на увазі працівники, що не сильно вони там вже й п'ють. На початку я майже постійно пив, зараз якось вже не хочеться там. Так, отак. Мені подобається там. Круто. Тяжко було знайти там, влаштуватися в це місце? Взагалі ні. Як з співбесіди? Я ще був в Каноті, мені вже запропонували там працювати. Я прийшов на пробний день. Я дуже швидко втягнувся туди. Mm-hmm. Там кухня не така, як в Каноті, звісно. В Каноті я десь місяця, півтора втягувався. Там я втягнувся буквально за неділю, мабуть, дві. Там картошка, нагіці, крилля, бургера, все. Типу, таке. Але, добре. Ну, різний досвід. В тебе буде і той досвід, і цей досвід, і вже третій буде ще якийсь. Ще якийсь, так. Може, своє щось відкриє. Може, так, а чому ні? А чому ні? Хоча, в принципі, тут дуже просто, кажучи, зробити свою справу. Тут ні. Я краще в Англії, може там і складніше, але може бути, що в Англії. Ну, мені здається, там навпаки, там простіше з системою оподаткування і з відкриттям. Там дуже простіше і податки не такі великі, як там. Тут. Перший рік, здається, взагалі не треба платити податки. Ти відкриваєш там якісь кредити. І
працівникам там можна повертати, але там система трішки інша, ніж тут. Тут можна кожен рік повертати свої податки, а там можеш забрати податки тільки, якщо ти працюєш не повний рік. Якщо ти працюєш повний рік, тоді податки ти свої не забереш. Окей. Okay. Ну, тобто, якщо ти що, типу, звільнятися і знову брати? Ну, от, якщо... Ну, можна, так. Да. Звільнятися. Типу, з домовленості. Я звільнюся, податки заберу і зараз вам до так прийду. Ну, так. Але я думаю, що тебе швидко знайдуть. Не знаю, що як скажуть. О, ти такий. Хоча, в принципі, якщо пару раз так зробити, чому ні? Ну, якщо підозри не буде у податкової, як це він звільнився, забрав податки і прийшов назад, звільнився, забрав податки і прийшов назад. Ну так, це виникають питання. Але все одно, і там як дуже добре забрати податки, тому що в нас тоді я забрав 1300 фунтів, і це круто. Нормальна сума така. Да. Щось треба сказати на прощання, зараз я щось передумаю. На, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую. Там десь кнопочка є.